Кандидат Микола Стефанчук каже, що не хотів ігнорувати запрошення опонента. Я ніколи не відмовляюсь приймати виклики, я завжди відповідаю на такі виклики. Ігнорувати дебати не в моїх правилах. Будемо говорити про все. Будемо говорити про проблеми в Хмельницькому, будемо говорити про проблеми в політичних питаннях і будемо вирішувати, хто має кращі особисті якості для того, щоб представляти хмельничан достойно у Верховній Раді. На зустріч прийшли ось ці люди. Олександр Шелепало, пенсіонер, про зустріч кандидатів дізнався з оголошення. Тролейбуси побачив, якесь оголошення. Чи хтось говорив, хтось десь там. Я ще толком не знаю, що має бути. Просто написано було дебати. Якщо це справді дебати, то можна і послухати, а ще краще було, якби ми могли поставити їм питання, бо вони ж не знають, про що говорити. Жоден депутат ще не працював на місто. Хмельничанин Іван Калаур на дебати приїхав з іншого міста, де зараз працює. Сам прийшов, приїхав, я з Тернополя приїхав. З Тернополя? Так. Да. Що має бути, на вашу думку, між кандидатами? Має бути хороший діалог. Ініціатор дебатів – кандидат народні депутати від партії «Батьківщина». По 187-му округу В'ячеслав Неволько визначає нове у своїй програмі так. Я хочу сьогодні, щоб безпосередньо хмельничани отримали нове обличчя з практичної, знову ж, точки зору, завести сюди, як я вже неодноразово говорив, інвестора і налагодити тут зовсім інші відносини між місцевим середуванням, народними депутатами і, відповідно, парламентом. І про витрати на дебати додав. Всі організаційні і матеріальні витрати лежать на мені особисто. Ми сплатили за стадіон, ми сплатили офіційно за трибуну, ми офіційно сплатили за підключення мікрофонів, екранів і таке інше. Приблизно до 50 тисяч гривень. За оренду стадіона чисто символічно перераховано бухгалтерію 2 тисячі гривень. Є договір між ними і ДЮСШ номер 1. Деньги вчора прийшли, вірніше, гроші прийшли вчора десь під вечір. Ну, а сцену вони самі нанімали. На цьому заході ми не побачили якихось таких порушень з точки зору кандидатів, тобто не було зловживання якихось порушення виборчих прав. Тобто ми вважаємо, що той формат, який відбувся, абсолютно нормальний, і кандидати мають на нього право. Тобто вони захотіли провести зустріч в такому форматі, закон їм дозволяє, і вони відбули цю зустріч, скажімо, в рамках чинного законодавства. Скільки саме глядачів відвідало дебати на стадіоні, ані у поліції, ані в штабах кандидатів назвати не можуть. Кажуть, підрахунками не займалися. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини.